представлювати в стінах нашої бібліотеки. Сьогодні усі ми зібралися на презентацію книжки Олега Максименка «Українські письменники Краматорська». Довгий час було прийнято вважати, що Краматорськ, як частина Донбасу, це російськомовний регіон. І щоб хтось розмовляв українською, а і навіть складав вірші українською мовою, це були якісь поодинокі випадки. І ось матеріали, які зібрав Олег Леонідович, доводять, що і у Краматорську завжди були люди, які розмовляли, думали і навіть творили українською. Чекає, бач мене. Може, зараз дремене? Ні, гукає. Гей, Олешку, разом вийдемо на стежку, на бабусіні грядки, розімнемо когітки. Може, в піжмурки пограєм, може, десь пташок злякаєм. Щось весь час мені здається, миша в хворості шкребеться. Без напруги для очей я навчула вить мишей. Поїмо та подрімаєм, поміркуєм, помовчим. На порозі теплім з краю тільки трішки помурчим. Наш Олешка посміхнувся. Ти б, морзива, схаменувся, бо за звичаєм своїм зроду я мишей не їм. В мене ж кіхтіків нема, то й не клич мене дарма. Я ж людина, а не кіт. Досхочу у мене, віриш, достає своїх робіт. Ну от по-русски так не Ох, ти ж мене любила не.
трапилася. Це ти зробив такий обсяг роботи, що не приведи Господи. І я вважаю, що тебе ніхто погане слово за це не скаже, навпаки, завжди будуть пам'ятати. Ніяких заздрівників не буде, тому що ти написав сторінку історії. І спасибі, що там маленьке місце для мене знайшов. А друг нічого не сказав мені на прощування. Не озирнувся. Як козак пішов на січ останню. Він добре знав, що не здолать підступної хвороби, але примусив колотати, зробить останній оберт до кіл життя, яке кохав своє вразливе серце. Посеред степу пав козак із долею у герці. І не збагнув, це як Криптих, навіть чотири вірша, не збагнув одразу втрати тої, не заплакав. Лише занімів, доторкнувшись теплою рукою мерзлих пальців ранньої зими. І стояли дерева, мов тіні, і мовчали очі і вуста. І з безодні тиші сивий іній на могилі свіжій проростав. І вінки лежали, мов безсилі, непотрібні кола рятівні. І знайоме фото, чорно-біле, сумно усміхалося мені. І злітала похоронним маршем над холодним степом за метіль. Я збагнув опісля, що немає вже і не буде друга на землі. Приїхав до друга у гості, а друга вдома немає. Лише листопадова осінь на тихім порозі дрімає. Лише у саду, що навпроти, завмерши в гілок рештування, холодній своїй позолоті. Листок догорає останній. Лише з козирка під віконня холодна, голодна, самотня синичка доківно мені тихо дзвонить. Спізнився, спізнився, спізнився. Перечитаю за рядком рядок. Твої листи, не мов би вже і звідти. Заповідають не збавляти крок, вагомих слів не кидати на вітер. Заповідають не ступать у бік, як не заважко буде у дорозі. А по весні розборкать голубів, нехай собі літають до морозів. Заповідають, перечитаю, наче заповіт, рядок останній, де найголовніше. Досконало літ, люби цей білий світ, зробив усе, щоб він не почарнішав. І оскільки у нас, я вже трішки переборщив, оскільки у нас ми презентуємо, точніше, Олег презентує книжку. До речі, я хочу сказати, що тебе цією подією вітав Павло Куч, голова Донецької письменницької організації. Він зараз відряджений у Слов'янську, він вас скоро урядового кур'єра газети нашої. Він не може зараз під'їхати, він обіцяв, але все рівно завітає. Ну а щодо назви книжки, оскільки зараз наша страшна жорстокість сьогодення ніби відвинуло цю проблему нашої рідної мови. І ми знаємо багато. Страдницька мова шукає людину. Приспане слово несе, мов дитину, мов. Караоке сумне немовля, сиве і мудре, як матір земля. Мова Тараса, що та Катерина, плаче над словом, безбатченком сином, прагне співати йому колискову, пісні не чути, приспане слово.
Зболена мова густами блідими, в рідних краях жебракує під тином. Суржик, мов пляп, розкисає у роті гори нащадків козацького роду. Батьківська мова гучна, солов'їна, чому, скажи, твоя смертна провина? Защо тобі це підпілля легальне? Вічне тавро над вічне легальне. Слово проснулося, плаче на грудях, сльози солоні ковтає на людях, на рубежі, на останньому розі. Слово українське шукає народці. Дякую за увагу. Нещодавно і оце два листочка, це я хочу прочитати потім. Зараз я прочитаю вирок. Ви знаєте, яка зараз обстановка в нашій країні, на Донбасі, Луганську і так далі. Вирок. Лукавство Ірода Омана. Почуй, Росія, вирок мій. Для мене ти суцільна рана, в тобі обачності ні грана, на грані гласу не убій. У слова зла недобрі вісті, щоб не накоїти біди, ти не йди в мої обійща, бо твій грабунок має, не має місця, Господній славі не кради. Твої гріхи понад закони, надбання, праведність, повір, ти привела в мої кордони розруху, гибель, похорони, війни, гібридний антимір. Ти в спалах збочення, тепління, неодержимості, доби, натоми зла, гріхопадіння, із покоління в покоління, змирись, покайся, возлюби. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть перевертні заблуди і орди завойовників приблуд. Спасибо. Що кажу, чи я ставав, я редактор злий, дуже доскіпливий, дуже такий доколупливий, навіть, я б сказала, до мови, до якості тексту і так далі, тому не ображайтесь, будь ласка. Але якщо є бажання надрукуватися на сторінках нашої газети, прошу, повертайтеся. Ми зараз знаходимося в редакції листочного проєкту, не маємо тепер своєї вже редакції на даний момент. Спішите видіти живого поета, поки моє не розтаяло літо, і ще спішите мене слышати. Пока я не налышу. На поэтов не обижаются, они того на этом свете. Но почему тогда рождаются от них нормальные дети? Молодец. Ну и, Краматорский некоторые считают, что я умею короткие стихи писать, но немножко подлиннее. Это серьезное стихотворение. Как Олег Леонидович долго мучился над этой книгой и также мучился над некоторыми стихами, которые, слава Богу, подчеркиваю, очень горжусь тем, что первым моим учителем был Анатолий Мироненко, который представил мою первую книгу «Исповедь» в 95-м году, и я именно горжусь, что у меня были очень